Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». Стафілокок. Санепідемслужба виявила причину отруєння 29 учнів сумської школи. 27-й сумський реактивний полк підвищує свою боєготовність. Внесок у зміцнення армії роблять звичайні люди. Не купуй російське. Із такими гаслами сумські автомобілісти пікетували АЗС «Лукойл». Біля відділень міграційної служби у Сумах величезні черги. Люди поспішають отримати закордонний паспорт. Туристичний сезон у Криму під знаком питання. Чим замінити улюблені курорти, аби не витратити зайвих коштів? Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. 14 березня до редакції АТВ надійшла інформація про масове отруєння учнів сумської школи номер 10. У навчальному закладі повідомили про 4 хворих. Натомість у той день на лікарняних ліжках опинилося 6 дітей. Санепідемслужба перевірила шкільні приміщення. В понеділок назвала причину отруєння. Сьогодні на апаратній нараді при міському голові керівник управління освіти поскаржилася на роботу телевізійників. Скритою камерою туди йти не треба заважати, всі працюють. Зверталися діти, які були госпіталізовані, нормальний стан як усіх. Важкого стану не було, це неприємно, це факт, але школа працює, тому заважати вже не треба. Із прихованими камерами журналісти АТВ не працювали, а в рамках чинного законодавства знімали в публічному місці, отримавши інформацію про отруєння дітей. Сьогодні її підтвердили у Держепідемслужбі. Спрацював людський фактор. По-перше, ми отримали повідомлення про захворювання дітей тільки 14 березня. Фактично, захворюваність спостерігалася з 13 березня. Педагоги, керівництво школи, медична сестра відпускали дітей з занять, не повідомивши Державну санітарно-епідеміологічну службу, щоб ми своєчасно провели епідеміологічне розслідування. Цим прикрили факт групового захворювання дітей. Лабораторія виявила небезпечну інфекцію у продуктах харчування, які давали школярам. Дітям давали гарячі страви, із яких в компоті, із сухофруктів, а також з омлета висіяний стафілокок ауреус. Це патогенний стафілокок, який при накопиченні токсину визиває отакі отруєння. У школі 14 березня, коли 6 учнів знаходилися в лікарні, нам повідомили. У нас немає ніякого отруєння. Вийдіть, будь ласка, не заважайте нам працювати навчальному процесу. А чому? Чому? Ні, так а яке отруєння? Хто вам про це сказав отруєння? Ну так є чи немає? Немає отруєння. І лише згодом директор школи повідомила про 4 ушпиталених дітей. У той час, як обласна лабораторія санепідемслужби досліджувала зразки їжі, міські фахівці вивчали 70 різних проб з посуду, верхнього одягу та рук працівників їдальні. В 4 смивах з рук і з санодіжди, у 2 сотрудників санодіжди і у 1 сотрудника з рук був виділений патогенний стафілокок. Крім того, в однієї із співробітників харчоблоку із носоглотки також виділений патогенний стафілокок, і вона вважається як носій цієї інфекції. І не дотримувавшись гігієни, вона явилася передатчиком цієї інфекції, цих мікробів на продукти харчування. За словами В'ячеслава Псарьова, захворіло 29 дітей і 1 дорослий. 10 учнів опинилися в лікарні, інші одужують вдома. На директора школи, на заступника директора школи були складені протоколи про порушення санітарного законодавства. Вони будуть оштрафовані відповідно до чинного законодавства. За фактом отруєння дітей кримінальне провадження розпочала прокуратура міста Суми. Ігор Стрільцов, Анастасія Клименко, Руслан Павлов, Володимир Спасьонов, АТВ.
Народне віче у Сумах цієї неділі мало вже зовсім іншу – воєнну риторику. Ніякої партійної символіки, лише державні прапори, заклики до озброєння населення і зняття з посади виконувача обов'язки міністра оборони Ігоря Тенюха, який, на думку виступаючих, не вчиняє адекватних дій щодо агресора. На флагштоці мерії підіймають прапор підшефної військової частини Чорноморського флоту, які сумчани відвезли допомогу. У цей час на сцені представник «Свободи» Юрій Тищук критикує бездіяльність українських військових. Захоплені військові частини, захоплена зброя, захоплена територія України. Жодний військовий, яких ми тут підтримуємо, радуємося разом з ними, не виконав ні вимог статуту караульної служби, ні вимог присяги. Міністр нас запевняє, що Росія нам не оголосила війну. А ми що, сліпі, не бачимо? Від 6 до 8% території України окупована. Свободівець пропонує громаді проголосувати за звільнення виконувача обов'язків міністра оборони Ігоря Тенюха та призначити на його місце Анатолія Гриценка. Зібрання цю ініціативу підтримало одноголосно. Про допомогу просять і перші біженці з Криму. У нас родственники живуть в Сумах. Ми виїхали, моя сестра виїхала, моя сестра з Севастополя. Ми виїхали, тому що ми боїмося. Нам страшно, завозять людей з Росії, які там мітингують під нашою воїнською частю, обложили нашу воїнську частину. Ми не будемо в російську Феодосію повертатися, ми продадимо там квартиру. Нам не треба. Ми мирні люди, ми хочемо просто мирно жити. Секретар Сумської міськради Олександр Лисенко запевняє, що на випадок агресії у влади все під контролем. Якщо буде вторження на територію України, то сьогодні влада знає, що робити. Ми знаємо, які наші повинні бути дії. Сьогодні є посилена охорона вже об'єктів, які мають стратегічне значення. Сьогодні ми не про все відкрито можемо казати, бо існує відповідна тайна дій в цей період. Але всі на зв'язку. Виступає на мітингу і поляк Януш Піянка. Я приїхав на Майдан, а їхав, хотів підтримати український народ теж. І ще тому, що у мене жона сумчанка, і вона є з нашим ребенком. Я поляк, вона українка, наш ребенок, наша дочка слов'янка. І приїхав на день, міжнародний день жінщин, не доїхав, тому що я остав один день на Майдані. Я, щоб народ вас підтримати, учасничав в міжнародній маніфестації. Сумчанам повідомили про створення єдиного координаційного штабу, який об'єднає зусилля громадських організацій і правоохоронних структур на захист України від зовнішнього ворога. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. 27-й сумський реактивний полк підвищує свою боєготовність. Внесок у зміцнення армії роблять звичайні люди. За останні тижні військовим двічі надавали гуманітарну допомогу – акумулятори на спецтехніку. Спочатку підприємці з Київщини, цього разу активісти з міста Гадяч, що на Полтавщині. Олександр Куришко – офіцер запасу, тому як ніхто знає стан справ в українській армії. Враховуючи напружену суспільно-політичну ситуацію в країні, повідомлення про часткову мобілізацію організував збір коштів на підтримку сумських військових. Все вирішив один телефонний дзвінок давньому другу, начальнику 27-го сумського реактивного полку. На питання, чим допомогти, той відповів, аби техніка могла рухатись, потрібні акумулятори. За добу ми змогли зібрати близько 20 тисяч, придбали акумулятори. Допомогли підприємці, громада, прості люди, небайдужі. Все те, що було в торговій мережі нашого міста, місто невелике, ми його зібрали і привезли з тим, щоб наші військові змогли виконати ті завдання, які на даний час перед ними стоять. Сусіди привезли 26 акумуляторів. Говорять, зібрали б і більше коштів. Та військові вдячні саме за вчасну допомогу. Тепер можна оживити один з автопідрозділів полку. Та найбільше радує кількість небайдужих людей. Вчора була ініціативна група з колишніх випускників колишнього артучилища, і вони запропонували створити фонд для надання матеріальної допомоги для нашої військової частини. Але це буде допомога, на фонд буде допомога поступати у вигляді коштів, а координатор, цивільна особа, випускник цього фонду, координатор, буде вже надавати нам допомогу у вигляді
чи то акумуляторних батарей, чи то якихось інших запасних частин для нашої техніки. Тиждень тому ще 50 акумуляторів передали військовим підприємці з Переяслав Хмельницького району Київщини. Тепер, з урахуванням власних резервів і гуманітарної допомоги, боєготовність рухомого складу частини, говорять військові, на рівні 30%. Тому щиро вдячні за підтримку. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Боротися за мир потрібно спільно, переконані медики першої міської лікарні. На підтримку української армії колектив перерахував свій одноденний заробіток. Говорять, їх вчинок має стати прикладом для інших. Вболівати за долю держави для колективу першої міської лікарні – не просто слова. Тут чітко усвідомлюють, що відбувається в країні. Тому час між пропозиціями, ініціативами та реальними діями рахується кількома годинами. Армія потребує допомоги від населення. Є такі золоті слова, коли говориться, той народ, який не годує свою армію, буде годувати чужу. На зборах профспілкового комітету разом з адміністрацією лікарні було прийнято рішення про виділення коштів в розмірі одноденної заробітної плати працівників лікарні для допомоги нашій українській армії. Одностайно протягом доби тисячний колектив лікарні перерахував понад 50 тисяч гривень на покращення матеріально-технічної бази Сумського реактивного полку. Валентина Домінас говорить, допомога військовим – не перша подібна акція медиків. Ми збирали кошти на лікування дитини однієї з наших працівних, у якої гострий лейкоз. Ми збирали кошти і допомогли хлопчику з Майдану, який лікувався у нас в неврологічному відділенні. Зараз він відправлений до лікування за кордон. Ми збирали кошти і передали сім'ї нашого загиблого героя братушки. І оце четверта акція за цей місяць. Тобто можна сказати, що наш колектив постійно приймає участь таку благодійну у житті нашого міста. Валентина Домінас говорить, кожен в колективі діє за покликанням душі і має надію, що приклад першої міської зі збору коштів для армії наслідуватимуть інші. Бо труднощі, навіть на державному рівні, можна перемогти лише разом. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. 275 народних депутатів проголосували за введення в Україні часткової мобілізації, яка проходитиме протягом 45 днів з дня набрання законом чинності, тобто з 17 березня 2014 року. Чи готові сумчани піти на захист держави, дізнавалася знімальна група АТВ. Я лично готовий. Ну, от за нашу Україну я готовий піти. Я готовий, тільки не в армію. Я в партизан. Я просто армії не довіряю. Хто в армії служив, то їх відпустили. А то, що малолеток, ні. Зараз в країні об'явлена частична мобілізація. Лично ви готові були б стати на защиту? Я – да. Україна. Да? Да. Мобілізація і взяти оружие в руки – я лично проти. Проти сили, ну, якщо оружие є з обох сторон, то воно обов'язково заговорить. А я проти війни. В партизани. А так, в армії? Та я ж вже служив, вже старий. Ну, еще повоюем, ладно. При необходимости пойду, конечно. Нет, то есть, ну, я отношусь к этому нормально, потому что с учетом тех последних событий, которые происходят, ну, что тут остается делать? Не знаю, может, кто-то хочет особо в Россию и так далее, но я считаю, что ничего, там хорошего искать точно нечего. Конечно, конечно. Готов всегда в труду и обороне. Під містом Ромни Сумської області з'явилися танки та інша бойова техніка. Місцеві зустріли військових із радістю. З тих, хто бажає допомогти армійцям, вишуковуються черги. Тут і звичайні городяни, і афганці, і представники тутешньої самооборони. Настрій усіх бойовий. Допомагають військовим навіть лопатами. Покажемо їм, пилі дамо. Так що не все в нас так плохо, як вони там думають. Є чим захищатися і є чим воювати. Всім, чим можемо, допомагаємо. Продукти, що треба, що попросять хлопці покопати, перенести, що треба, що привезти, чим підмогти, все допомагаємо. Люди сподіваються на мир, але готуються до війни. Зі сторони Бачівська, на їхній стороні, до 200 єдиниць стоїть. От, я буквально три дні назад туди приїхав. Техніки стоїть уже. А що за техніка з цієї сторони стоїть? Танки. Танки, бронетехніка, так. Да. І тяжела, і легка. Будемо відстоювати свої позиції, свою землю. У нас, українців, сила волі і дух. Головне,
Це наше головне оружие. Місцеві приїздять із дітьми, аби останні пишалися своїми захисниками. Підлітки осторонь не стоять, допомагають фізично. Ми приїхали з Ромени подивитися і розповісти однокласникам, що це не просто шутки, а це реальне життя, що війни ніхто не хоче. Ну, просто дідусі і бабусі пережили це, ми не хочемо це пережити. А так, нічого хорошого ми не бачимо. Ми не сміємося, тому що це все серйозно. Ми розуміємо, що може війна бути. Я не хочу війни, я хочу, щоб в Україні був мир назавжди. А танки для чого? Для того, щоб оборонятися, якщо буде наступ. Щоб Україна не оставалась позаді. Їжу та речі першої необхідності сюди звозять ящиками і пакунками. Хто на машинах, хто скутерами та велосипедами. Вони передавали продукти, передавали теплі речі, таке, носочки передавали. Ну, що ми ще передавали? Там полотенечка, бумага, туалет. Ну, вареного ж нічого не передаси, а всяку консервацію передавали. Спрашували, що ще нужно. Ну, поки нічого не кажуть, може стісняються казати, бо якось такі стіснітельні хлопці. Вояки небагатослівні, зберігають військову таємницю, але раді несподіваній підтримці з боку цивільного населення. Проходять загальні навчання, було підняті підрозділ по навчальній тривозі. Згідно завдання вийшли в визначений район і проходимо тренування в визначеному контролю визначеного сектору, а саме блокпост, пропуск цивільних машин і іншої техніки. Населення дуже за нас підтримує, приносить всякі продукти, допомагає чим можемо, вже немає куди розміщати. Вже стараємося кудись відказуватись, бо скоро будемо жити на дворі, немає куди продуктів лежати. Романчани говорять, коли приїхали військові люди, нарешті відчули захищеність. Тому допомагатимуть українській армії, чим зможуть, а в разі потреби стануть поруч із зброєю. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Через складну соціально-політичну ситуацію в країні біля відділень міграційної служби у Сумах величезні черги. Люди поспішають отримати закордонний паспорт. Бажаючих багато, а працівників, які займаються оформленням – одиниці. Люди на вулиці зорганізувалися у стихійне об'єднання. Обраний керівник зачитує прізвище і роздає талончики з номерами. 19-та. Була 113-та, коли прийшла в середу. Сьогодні 19-та. Ну, получу, виходить, во вторник. Так ви вже не отримали? Ні, на те, щоб написати заявлення тільки, а потім ще неізвісно, скільки чекати. У Євгенії родичі живуть в Росії, у Володимира – в Узбекистані. Через складну політичну ситуацію в країні і можливість введення візового режиму зі східним сусідом доводиться оформляти закордонні паспорти. Два дні назад як би записались, а тепер от вже 64-й. А були які? 114. У меня дочка в Ленинграде, значит, я должен поехать с иностранным паспортом. Теща в Перми тоже за границей. Деякі сумчани прийшли до міграційної служби, бо не сподіваються на відпочинок в Криму. Люди замислилися над альтернативними європейськими курортами, але стикнулися із величезними чергами. Нужно добавить персонал, а условия. Коридор який, туди навіть не в состоянии зайти. Тут треба, це що нормальна погода, люди стоять. Немножко більше людей пішло, тому що ніхто не поїде тепер до Кацапа віддихати. Ніхто в Крим той не буде їздити, раз така ситуація. Начальник Державної міграційної служби Юрій Семенох пояснює, прискорити процес неможливо, тому що оформлення документів – непроста формальність. Цілого комплексу робіт. Там, по проверке на возможность оформления документов, на соответствие их, по прописке, и по соответствию лица, которое к нам обратилось. А также существует еще проверка на условия, препятствующих оформлению заграничного паспорта. Однак запевнив, що найближчим часом на Покровській площі відкриється сучасний центр з оформлення документів, де усе буде по-європейськи. В початку апреля, а може бути в кінці марта, зараз йдуть технічні роботи, плануємо відкрити на вулиці, на площі Покровської, 11, в місті Суми, центр оформлення заграничних паспортів. Це дуже удобно буде для громадян, в центрі міста, доступ, але це і європейського стандарту центр. Ігор Тицьов, Володимир Спасьонов, АТВ.
Бойкот – наша відповідь на агресію. Не купуй російське, не фінансуй війну. З такими гаслами і транспарантами у четвер з десяток сумчан зібралися біля заправної станції «Лукойл». Частина сумських автомобілістів оголосила безстрокову акцію протесту російським заправним станціям, в рамках якої з десяток водіїв сьогодні пікетували АЗС «Лукойл» по вулиці Прокоф'єва. Ви не проти топлива, ще раз. А проти? Проти бренда «Лукойл». А бренд при чому, вроді був? Як при чому? Ну при чому бренд? Начальник заправної станції каже, підприємство не російське, його засновники – швейцарці. І жодного відношення до Росії АЗС і бензин, що нині продається, не мають. Предприятие, на котором я работаю, хорошо, и 15 расскажите. Человек на заправке. Они работают на предприятии «Лукойл Украины», которое зарегистрировано, платит налоги в Сумам и в Украине. Румыния, ну хорошо. Второй бензин Италии. В цей час звичайних водіїв на заправці небагато. Що АЗС російська, говорять, не знали або з цього факту не переймаються. А то, що це російська заправка, як ви відноситесь до цього? Так я не знав. Я ж потім вже як заїхав, узнав. Так ніхто ж не дає з українських, не дають талонів. Лукойл, чи це один Лукойл дає. Сіять, пахати треба. Я заправляюся чим водою, і овсом, і хлібом. Учасники пікету кажуть, бойкотуватимуть не лише заправні станції, а й усі продукти і послуги з Російської Федерації. Намагаємося дивитися, який код, який. У мене навіть дівчина от, вчора купив молоко, дивилася код, каже, не російське там. Ну, тобто, ну так, так уже якась народу ну, виробляється традиція купувати власне. Ну або хоча б не купувати російське. Ми проти російських товарів. Ми не хочемо підтримувати країну, яка веде агресивну політику проти нашого государства. Сьогоднішня акція переконує лише старт їхньої безстрокової кампанії, яка спрямована на те, аби українські гроші лишалися в країні, а не працювали на економіку окупанта. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Нова чи стара влада? Хто винен і що робити? На ці питання під час робочого візиту в Суми відповідав лідер українських комуністів. Петро Симоненко переконаний, нинішнього сценарію розвитку подій в Україні можна було уникнути, якби своєчасно прислухались до прагнень людей. Свою прес-конференцію лідер комуністів проводить в Сумах не випадково. Говорить, в країні практично заборонено відкрито проголошувати свою позицію стосовно подій, що відбуваються. Приклад тому – інцидент з керівництвом національної телекомпанії. А я заявляю, в Україні сьогодні встановлена жорстка цензура. Те, що відбулося вчора. Зайвий раз свідчить, що в Україні націонал-фашистський режим встановлює право сили, а не силу, не силу права. Загалом, переконаний Петро Симоненко, нинішньої ситуації в Україні можна було уникнути, якби політики вчасно прислухались до прагнень людей і провели референдум з питань, що найбільше турбують українців. Ми запропонували мирний шлях. Я ще раз вам нагадую, шановні журналісти, в зв'язку з тим, що відбувалося тоді, коли цькували Компартію, коли говорили, що Компартія веде до розколу, проводячи цей референдум, говорили про те, що це обов'язково приведе до протиріч і протистояння в Україні. Так ось непроведення референдуму привело до кровопролиття, до смертей і до того, що зараз відбувається територіальний розвал України. Кров і смерть людей, які загинули на Майдані, повністю на руках, і тих, хто сьогодні прийшов до влади, і ті, хто були до цього до влади, при владі. Саме через це лідер комуністів називає чинну владу «стара нова», бо з тими самими методами прийшли на керівні посади ті ж самі обличчя. Фактично, впевнений Петро Симоненко, Україна втратила політичний суверенітет, і сьогодні її проблеми вирішують Америка, Європа та Росія. Формально влада начебто належить Верховній Раді і Кабінету міністрів, а фактично вона належить бойовикам з Майдану. І без рішення бойовиків Майдану не жодне рішення кадрове чи інше не вирішується сьогодні. Петро Симоненко ставить під сумнів проведення позачергових президентських виборів, бо, говорить, досі немає кандидатів, а за тиждень реєстрація буде завершена. Самі ж комуністи визначаться з кандидатурою від своєї політичної сили найближчими днями. Постійно приймаючи участь у виборах президента, заявляла, що ми йдемо на вибори президента, щоб скасувати посаду президента. Сьогодні у ні у кого не викликає сумніву, що комуністи були ще 15 років тому праві, коли заявили, що ця посада приведе до біди. Ось у боротьбі за цю посаду людей почали вбивати. У 2004 году кричали бандитам тюрми. Ніхто не сидів в тюрмі, ані 5 років при власті були. Зараз банду геть, а оказується, всі вони рядышком.
Аби сьогодні врегулювати ситуацію, говорить лідер комуністів, як ніколи потрібен тверезий розум і відсутність зброї. Тому серед першочергових заходів називають формування уряду професіоналів, всебічне розслідування всіх подій на Майдані, притягнення до відповідальності винних у захопленнях адмінбудівель, підпалах приміщень, вилученні зброї. Також комуністи пропонують терміново прийняти мораторій на підвищення цін і тарифів. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. По завершенню прес-конференції на лідера комуністів очікували люди, загорнуті у державні прапори. Від політика вимагали повернутися на робоче місце. Спокійно вирішити ідеологічні протиріччя спробував перший секретар Сумського обкому Володимир Даниленко. Та розмови не вийшло. Далі без коментарів. Я готов с вами сесть за стол переговоров, рассказать о позиции сейчас партии. Но я прошу вас одного. Да не кричите вы, чего ты орёшь? Сейчас переговоры. Переговоры идут в Верховной Раде. Быть культурным. Уважаемый Сумчанин, сейчас переговоры. Ганьба! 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 Телефон зайди. Да что это такое? Так, не надо меня Вы меня ударили как не политика, как женщина. Это лицо Украины нашей. Обзывал. Вот лицо Украины. Курортний сезон у Криму під знаком питання півострів перетворився на гарячу точку. І тепер сумчани розмірковують, де відпочити від щоденних стресів. Чим замінити улюблені Ялту, Севастополь і Судак? Аби не витратити зайвих коштів, знає Ярослава Тюбка. Їхати в Крим небезпечно, так міркують більшість наших земляків. Те, що нині відбувається на півострові, не найкраща реклама туристичного сезону. Ні. Ну, потому что там боевые действия. Поехали бы. Поехали? Конечно. А почему? Потому что Крым, море, солнце. Девочки, никто не поедет. 10 лет подряд ездили каждый год, в этом не поедем. Да. Поеду, если можно будет. Мы бы хотели, но мы не поедем. Все бы хотели, но не поедем. А с кацапами не будем здороваться. Я всегда езжу в Крым отдыхать, но в этом году я не поехала бы. Если наш будет, поедем. Крим, а якщо русські, то нет. У нас дуже багато місць гарних є в Україні, навіть без моря, де можна відпочити. Мені не дуже захотілося б відпочивати в повному сенсі цього слова в таких умовах. Туристичні агентства не знають, яким буде цьогорічний сезон. Говорять, можна чекати чого завгодно. Вже зараз кримські готелі суттєво знизили вартість проживання. Але чи поїдуть туди люди – велике питання. Падение сегмента выездного туризма составляет 70-80%, что является очень высоким показателем, не отмечавшимся ранее. Эксперты побаиваются, что туристический сезон в Крыму не состоится. Цілком вірогідно, що Крим залишиться без туристів, і українцям доведеться шукати альтернативу. Нею може стати відпочинок на Азові, Одеса і закордонні тури. Туристи, які раніше відпочивали в Криму, они могут переместиться на берег Черного моря Одесской или Херсонской области. Часть людей, конечно, поедет за границу, и можно рассчитывать уже сейчас, что этот сегмент возьмет на себя Болгария, Турция, Греция. Ціни на проїзд до Криму навряд чи суттєво зміняться, прогнозують експерти. Але питання в емоційному розвантаженні, яке неможливо за присутності озброєних людей. Тому туроператори пропонують розглядати ситуацію як шанс розширити горизонти і освоїти європейські курорти. Ярослава Тюбка, Олександр Самотой, АТВ. До сторіччя від початку Другої вітчизняної війни, саме так називають історики Першу світову, в муніципальній галереї відкрили унікальну виставку. Її експонатами стали світлини та предмети часів війни. Їх протягом 3 років збирав краєзнавець та колекціонер Сергій Гуцин. Вирізки із газет, портрети військових, мапи боїв та предмети побуту. Тут можна побачити те, що давно стало історією. Наприклад, листівку, що була відправлена гімназистками в останній день мирного 1913 року. На штемпелі почтовому ми бачимо, що вона відправлена 31.12.13 року. Не хочеться вірити, що Новий рік так нехорош, що заставляє вас залишити наш клас. Предполагалось, що Новий рік якраз і печален,
потому что не будет любимого учителя. Смуток и тревога відчувається у листі невідомого солдата рідним. Если убьют меня на войне, то будешь знать, на каком корабле я был, твой и всегда любящий тебя брат Павел. Мне кажется, что здесь комментарии излишни, потому что, наверное, открытка – это единственное, наверное, что дошло до наших дней от этого человека. Головне не хронологія, а відчуття. Війна крізь особистий погляд на речі – окрема сторінка експозиції. У перервах між боями солдати встигали займатися окопною творчістю. Зі снарядів робили попільнички та навіть кавомолки. Усе, на що вистачало фантазії та часу. Унікальна фляга Першої світової. І якраз удивительно, що пуля не пробила, вона її пробила, але не наскрізь. От, то, що навіть по всіх людських поняттях рідкість. Пуля на ізльоті застряла в цій флягі. Вот. Солдатський котелок, австро-венгерська фляга, яка в Ахтирці знайдена. Урочисто під звуки маршу, саме так солдати Драгунського полку відправляються із Сум на фронт. Цей дитячий малюнок – одна із чисельних знахідок виставки. Усі її експонати є оригінальними, жодних копій. Колекцію предметів часів Першої світової Сергій Гуцан збирав протягом 3 років. Така виставка Гуцана, він що не робить, то це шедевр, повний шедевр. Столько впечатлений. Вот смотрите, почтовая открыточка. Ей цены нету. Я увидел здесь есть старинные картины и карты боев. Вот. Это сборка той предыдущей жизни, которую наши предки пережили, и мы должны ее знать. Як повинні знати і те, що для Сумщини військові дії також не пройшли безслідно. Очень многие наши мужчины были мобилизованы на войну. В Первой мировой войне участвовал наш знаменитый Сумский драгунский полк, вот, и 10-й Новгородский полк участвовал в войне, который квартировал в Сумах. И эта война отразилась на жизни нашего города. К примеру, на улице Привокзальной сохранились здания, здания амбулатории, например, 1915 года было построено пленными австрийцами. Для европейцев Перша світова – найбільш кривава війна 20-го століття. Припинили існувати 4 імперії та 4 династії. 10 мільйонів людей загинуло. Такі наслідки трагедії, що розпочалася 100 років тому. За словами Сергія Гуцана, сьогодні виставка «Перша світова» звучить як пересторога або попередження. Для всіх, для ми люди мислите, будьте акуратні, думайте, прежде чем что-то сказать или на что-то среагировать, потому что, ну, вот, эта война начиналась за какого-то выстрела в каком-то сараеве, то есть никто даже не понял ничего, а что получилось. Поэтому, ну, надеюсь, что человечество все-таки со временем научится на одни и те же грабли не наступать. Анна Світлична, Олександр Самотой, АТВ. Від Криму до Луганська. Вперше за історію українського пауерліфтингу у Сумах відбувся чемпіонат України з жиму штанги лежачи. Для юнаків із Сумщини змагання видалися особливо вдалими. У загальнокомандному заліку наша команда стала першою. Які враження залишив по собі чемпіонат? Далі у сюжеті. Зараз надіваю цей блін. Це виходить весь на 150 кілограм. Я зараз вижму, це буде останній мій підхід, я буду йти вже на помост. Зовсім скоро ці спортсмени розіграють перші комплекти нагород. Як і кожен, хто зібрався у цьому залі, Дмитро прагне довести – він найсильніший. Чи підкориться сумчанину штанга, стане відомо вже за кілька хвилин. Настрой нормальний, побідний, можна так сказати. Соперники теж не слабі попалися. Виїхали з усієї України. Хороша організація, воно вже видно одразу. Достойні суперники. Боротьба буде хороша, я думаю. Разом з чоловіками кидають виклик залізу і представниці слабкої статі. Втім, назвати їх такими – складно. Почасти штанга майже удвічі перевищує вагу самих спортсменок, багато з яких – неодноразові переможці чемпіонатів України та світу. Очень понравился город, довольно хорошее проведение, организация этих соревнований, поскольку мне приходилось бывать очень во многих городах Украины. Могу, есть чем сравнить, у вас в Сумах очень все красиво, очень чисто и очень доброжелательные люди, поэтому соревнования здесь проходят на очень высоком уровне. Не жалкую теплих слів на адресу організаторів турніру і президент Всеукраїнської федерації з пауерліфтингу Сіраджуддін Базаєв. Говорить, до Сум придивлявся ще у минулому році, під час обласних змагань. Саме тоді і вирішив – чемпіонату у місті бути.
своими глазами видел, на каком уровне проводится, какие условия проведения, какая инфраструктура вообще для соревнований. И Советом Федерации единогласно было принято решение провести всеукраинское соревнование, чемпионат Украины именно тут, в Сумах, в этом комплексе. Что касается участия, несмотря на такое сложное время в стране, радует то, что участие принимают представители 19 областей, в том числе представители Республики Крым, Севастополя, что еще больше приятно. Найсильніші люди країни не залишили байдужими жодного глядача. Все отлично, все нравится, все класно. Спортсмени молодцы. Все дуже хорошо, мені дуже нравится. Тут болею за свого парня. Хто там вас удивив, може? Удивила девушка, которая весовая категория 43 кг, она подняла 60 кг. Это было для меня шок. Від Сумщини у чемпіонаті взяли участь 22 спортсмени. Майже кожен другий став призером змагань. В активі наших земляків – 3 золота, 3 срібла та стільки ж бронзових нагород. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. Березень почав поступатися зимовим примхам. Натомість сумські тролейбусники стали на підтримку весни. Обласним центром віднині курсує уквітчений тролейбус, який додає настрою своїм пасажирам. Тему весни сумські художники тиждень вимальовували у тролейбусному депо. Тюльпани і нарциси в бутонах і повному цвіті буяють у повесняному насиченій зелені. І зрештою машина готова прийняти своїх пасажирів. Таке перевтілення тролейбусу не залишило байдужими ні дорослих, ні дітей. Красивий тролейбус, хороший. Такий мені більше подобається. Як? Красивий, так? Да? Красивий. Настроєння краще, так? Да? Так. Да. Погода сьогодні погана, сьогодні зима, а не весна. Вот, заходишь в тролейбус, настроение поднимается. Приятно, что постарались, что так красиво сделали. Ну, очень хорошо, конечно. Отличается. У людей нету настроения, появляется, конечно. Водій Ольга Лещенко зізнається, вже почула не один комплімент від пасажирів за цей тролейбус. Та й самі неабияке задоволення кермувати такою машиною. Приємно працювати на такому красивому тролейбусі. Приємно. Навіть настрій піднімається. Я думаю, будуть сумчани довольні таким тролейбусом. Хай такий тролейбус прикрашає наші Суми. І впевнена, так теплішитиме і погода, і людські стосунки. Принаймні, приємні емоції у пасажирів уже є. Леся Мусіяченко, Сергій Митенко, АТВ. Тож посміхніться, весна вже на підході і скоро переможе. А це був підсумковий об'єктив. У студії для вас працювала Ніна Паустовська. Весняного вам настрою та вдалих вихідних. До зустрічі!